З нами на зв'язку Артем Безуглий, директор державного підприємства, державний дорожній науково-дослідний інститут імені Шульгіна. Вітаємо вас. Вітаємо. Дякую, колеги. Чим займається ваша організація, по-перше, і по-друге, як вона причетна до функціонування ось цієї комісії, про яку тільки що Віка розповіла? Наша організація – це Державний дорожній науково-дослідний інститут. Власне, основне наше завдання – це розроблення будівельних норм та стандартів, які стосуються питань розвитку дорожньої галузі, зокрема, мостового господарства. І одна із основних функцій наша зараз під час воєнного стану – це, безумовно, обстеження мостових споруд, кваліфіковане обстеження. Тому це наша власна компетенція. Пане Артеме, а в Україні 28 тисяч мостів, десь я читала таку інформацію, то скільки часу займе, щоб перевірити їх усі, і чи є такі, які от в пріоритеті? Да, безумовно, треба розуміти одну ситуацію, що дійсно більше 28 тисяч наразі мостових споруд. Причому це і автомобільних, і залізничних. І з цих мостових споруд 16 тисяч, власне, знаходяться на дорогах загального користування. Тобто це фактично за них відповідає агентство відновлення, колишній «Укравтодор». І 10 тисяч знаходяться на балансі обласних державних адміністрацій. Ще 6 тисяч – це у нас комунальні мости, ті, які знаходяться, власне, в містах і в селах. І ще 6 тисяч мостів – це ті, що знаходяться на балансі «Укрзалізниці». Безумовно, строк роботи комісії, він надзвичайно обмежений. Ми розуміємо, що до 30 вересня ми маємо напрацювати конкретні пропозиції і провести комплексне обстеження всіх мостів за ці короткі строки неможливо, але можливо зробити окремі вибіркові перевірки по тим мостам, які є, власне, в найкритичнішому стані. Тому що за попередніми оцінками експертними, у нас на сьогоднішній день близько 25% всіх мостів перебувають в непрацездатному або обмежено працездатному стані. Тобто це фактично означає, що в будь-який момент існує велика ймовірність, що мости можуть зруйнуватися. І це може виникнути непрогнозовано. Тому, власне, ми підготували певні критерії, розробили, за якими вибірково будуть перевірятися мости. Це ключове. Президент Володимир Зеленський, коментуючи рішення РНБО створити комісію для перевірки мостів, особливо відзначив, що стан мостів та мостових переходів у найбільших містах, зокрема в Києві, залишає бажати кращого, скажімо так. Як ваша організація оцінює переправи через Дніпро, які нині функціонують у столиці? Наскільки їх стан дійсно не відповідає якимось нормам? І скільки часу та ресурсів необхідно для того, щоб цю ситуацію виправити? Безумовно, якраз наша комісія зосередилась на тому, що ми розробили чіткі критерії щодо перевірки мостів. І, власне, одним із основних критеріїв це був експлуатаційний стан мостової споруди, тобто п'ятий стан, так званий аварійний. І, безумовно, ми вже бачимо за попередньою інформацією, що у нас той самий міст метро і міст Патона, вони знаходяться в п'ятому експлуатаційному стані. Також основним із критеріїв було це фактична інтенсивність руху. Тобто ми вже бачимо за ту інформацію, яку надали, що інтенсивність руху на цих мостових переправах дуже висока. Це понад 150 тисяч автомобілів на добу. Ми розуміємо, що це позакласні мости і, безумовно, їм необхідно приділяти зараз належну увагу. По-перше, регулярно обстежувати, тому що згідно будівельних норм, такі мости, які знаходяться в п'ятому стані, да, які є позакласними, вони підлягають щорічному обстеженню і відповідно вжиття певних експлуатаційних заходів. Звичайно, навіть це такі заходи, якщо неможливо вирішити експлуатаційними заходами, такі мости доводиться закривати. Тому дуже важливо зараз якраз дуже ретельно вивчити ситуацію по цим мостам і подивитися, наскільки можна здійснити
якісь експлуатаційні заходи певні, да, для того, щоб максимально зберегти ці мости від подальшого руйнування. І, безумовно, негайно починати вже переходити до реконструкції, до ремонтних заходів. Тому що це життя людей, це безпека людей, це ключове. Пане Артеме, ми вам дякуємо за те, що долучилися. Артем Безуглий, директор державного підприємства «Державний дорожній науково-дослідний інститут імені Шульгіна».